Ты знаєш номер телефону пожарної служби? 101. Що робити у випадку утечки газу і чи можна відчиняти вікна при узгоранні у квартири? Відкази на це питання школьники з легкістю дають тим, хто кожен день предухиляє надзвичайні ситуації. Самое главное, вот у нас призыв родителям. Уважаемые родители, не оставляйте детей без присмотра. Заботьтесь о них, думайте о них. И вот каждый, пускай из вас, сейчас вспомнит, где ваш ребенок. Вот если каждый будет это периодически думать об этом, то, соответственно, у нас и снизится количество и пожаров, и, конечно же, гибели на них детей. Как говорится, повторение мать учения. Необходимо еще раз услышать про эти, к сожалению, несчастные случаи. Минутное, на самом деле, вот оставление деток без присмотра может стать трагедией. І хоча на перший погляд акції більш гульнявиє і ніхто з удільників не залишається без призов, однак примушає і дорослих, і дітей бути більш пильними. Вибираючи костюм для школьника, можна знайти ось такі. Ярко-оранжевий костюм рятувальника. Правда, ніхто з покупників примірить або набить його не спішаються, так як батьки, да і самі діти упевнені. Гетає одіння їм попросту не спотребиться, бо усіяни виконувати правила супротьпожарної безпеки. Акція рятувальників протягнеться до 30 вересня. Покуль уроки безпеки проходять у гандльових центрах і на пляцовках, де розгорнуті школьні кермаші. А з початком навчального года супрацовники МНС наведують школи і дитячі садки. Олександр Харовець і Миколай Лашкевич, агентство «Теленовин».